Архип Тесленко, Хуторяночка. Оповідання дядька Степана. Перед Тройцею з нашого села йшли баби говіть у Київ. До їх пристали я і там парубок Дмитренків Василем зовуть. Ну, йдемо день, йдемо другий. Сонце було вже так, як у снідання. Зупиниться б так, як на те сонце припіка, а ні вітру, ні холодку, шлях та рілля. Попойшли ще трохи, аж ось жито починається, добре жито. Далі долина, широка така, на підгір'ячку хутірець послався, хаток зотри та в дереві весь. Тільки по крівлі й видно. Вище трохи млин. В долині луки, трава по пояс, а квіток так і рябіють, метелики так і майорять. Посередині рудочка, верби, очерет поріс, осока, а далі туди і по підгір'ю, і по долині гай і гай пішов, як стіна. Та перепелки, та жайворонки, щебетнява така, та бджоли. Понад шляхом теж пішли верби, під вербами колодязь. Тут ми й зупинилися, посідали, давай снідать. Снідаємо і дивимось, любуємось місцем. От де кажемо життя людям. Коли це на луці, де взялась дівчина, квітки рве, і на нас так позира, так позира. Ось баба Пріська. Та й пить же, матінко, підвелась і гука. Дівчино, винеси відерця нам. Дівчина так швиденько травою до хати вхопила, несе. Баба й каже: «От, спасибі, доню, дай же я витягну». А вона: «Я сама, я за людьми так скучила». Взяла ключ, тягне, і така боса, в керсетині влатаній, в платочку в старенькому, а гарненька така, брівки чорненькі, оченята карі, худенька. Витягла й підносить, і так покірливо: «Здорові, пийте!» «Спасибі, доню, дай Боже здоров'ячка тобі!» Дякує баба. А далі: «Як же тебе звуть, доню?» «Марина». «Хай же тобі, Маринко, Господь пошле чоловічка доброго!» А баба Омельчиха: «Та ще поки пошле, а то ось і є він!» Та й моргнула на Василя. «Ось ми, каже, за хлопця за цього й візьмемо її». Дівчина почервоніла, та й очі в землю. А Василь: «У неї, мабуть, і без мене є. А є ж хлопець?» Дівчина нічого. Потім так тихенько: «Нема». Та з-під лоба зирк на Василя. А баба мудрачка: «Що то ті літа молоді, свого требують!» Подивилась на керсетину дівчини, на хату, що й сіней нема, та хоч і в божество. У дівчини й вуха почервоніли. Позирнула на латки на свої, та аж руками повела по їх, наче затулить хотіла. Баба Яковиха й каже: «Нічого, правдонько, у божество не опорок. Балощі, лінощі – ото опорок». Дівчина так і ожила. «А я куди? Я з 13 літ у найми пішла. Зараз же як батько вмерли, як же? В матері, окрім мене, ще зосталося тройко. Настуся, царство небесне, вмерла торік. Парася й Миколка, і всі такі манісінькі, тільки я ото. Так мати мерщій до хазяїна мене в село водно. Та вже раді, як получу карбованця, якого та їм дам.
Не знаю, кажуть було, куди й повернути його вперед, чи на соломку, чи на папку. Так ото так мені ліниться та балуватися було. Та як не є в наймах, а я 6 год без виходу прослужила в хазяїна в того, та ще й 7-й хотів. Ти, каже, й покірлива, ти й роботяща. Так, я найнялася, щоб додому ближче, до другого, у хутір в один. Та тільки це всю зиму й розчиталась, а той у цього без виходу 4 прослужила. Та й усміхнулась, та так і обвела очима всіх. Чи не здивується, мов, хто, чи не похвалить? Ніхто нічого їй, тільки баба Пріська. А то як ведеться, доню, а далі? Ох, матінко, як же й плечі щемлять. Така важка котомка. А баба Яковиха, а мені серденько, так паляниці намулили спину, так намулили. Та й пішли. То чия котомка важча, то наскільки харчів хватить у котрої, то як котра з дому виряджалась. А дівчина, так я аж 10 год прослужила, тепер знаю вже і на полі, і скрізь, і орю було, і воли пасу. Та й поглянула на Василя. Василь нічого, взяв по стольці лагодить. Вона помовчала та вп'ять. Знаю вже, бувало й плуг сама лагоджу, та й знов на Василя глянула. Він знов нічого, вона на бабів, і баби нічого, про своє не перестають. Вона дивилась, дивилась, а далі одвернулась та давай сльози втирати. Утирай сама собі, візьмете за хлопця, за цього, як і обзиватися не хочете. Взяли вже, одні так, взяли раз, та й заплакала. «Та чого то ти, серденько?» – обізвалась баба Омельчиха. «Дівчина нічого. Та це ти й розсердилась, серденько?» А вона: «Взяли вже». «Та що? Та й як узяли?» «Та так, тут як розказать? А ну ж, ну, правдонько моя, сядь та й розкажи». Дівчина сіла, втерлась і так жалібно: «Отож, не через що й розчиталась я. На Різдво сю зиму хазяїн до дівчат пустив мене, там, коло його. Я така рада, у квітки вбралась, у намисто, кожушанку наділа, стяжки почепила, пішла. Дівчата були на досвідках саме, і саме одна одній то квітки поправляли, то платки шовкові, та такі веселі. Ось одна й каже: «Ану, котру 7 ясниці замуж віддамо?» А друга: «Тебе, мабуть, бо недаром запитували в Пилипівку». А та їй: «А тебе й сватали перед Пилипівкою, та хі-хі обидві». Я й думаю, бач, їх і сватають уже, а ще ж вони й молоді які, а їм так год по 18, а як я ось думаю. Мені вже 23-й, а я не дивувала ще. Та вже так жалко стало мені, що й не знаю. Вони ж похихотіли, та колядувати давай. А я одвернулася та сльози втираю. Заколядували у досвідченої матері, пішли у другі хати. А я сльози душать, щоб і робила, та аж до матері. Увійшла, поздоровкалась, сіла кінець столу, та й не знаю, що казать, мовчу. Мати сунулись з печі, дивляться на мене, усміхаються. Такий у мене, кажуть, ні в року дочечка, і вбралась гарненько, і сама доладненька. Як ножем у серце дали мені. Доладненька, кажу, нащо мені доладність та? Як другі он старостів сподіваються, а ви мене в наймах душите й досі. Коли вже я у вас сподіватися буду? Коли вже я перестану служить?
А й сама ж знаю, хіба ж вони винні, що треба служити так, з досади. Та схилилась на стіл, та вже плачу, плачу. Мати й собі в сльози. Моя й голубонько, моя й серденько, хіба ж я тобі лиха бажаю? Я й сама вже давно думаю про це, так що ж? А далі, ну, не плач, серденько, не плач. Що Бог уже дасть, добудеш угоду, то хоч і розчитаєшся, мо. Справді дасть, бо дома швидше трапляться люди. Я аж з місця схопилась, обняла матір і поцілувала. Так уже мені радісно стало. А год випадав мені після водохреща так через тиждень. Як я дожидала його, Господи! Роблю було що, то не знаю, і що про розчот тільки думаю. Раз несу їсти свиням, а там радію, радію. Ось-ось уже не буду носить, не буду служить. Як воно, думаю, тоді буде? Як воно, як ото людина не служить? Думаю, та й несу помийницю не в саж, а в курник. Діждала строку, підбігаю до хазяїна, тепер кажу спасибі Богу та й вам. І розчитувати не хотів він мене. Та й розчитав таки, отдав 3 карбованці, що ще не взяті були, та й подякував ще, спасибі ж тобі, каже, що служила вірно та чесно. Прибігаю додому, та вже радію, радію, мамусю, мамусю, я вже не наймичка. Та за троячку, за ту, ще й до скрині побігла, там 7 рублів було, наскладала, коли по 5-ку. Коли по гривенечку, що не віддам було матері, вхопила й ті 7 рублів ношусь, лічу. О, думаю, аби люди трапились, буде за що свадьбу отбудь. Оце м'ястя буде купить, це хлібця, це горілочки буде. Та мати клопочуться, і того нема, і того нема. Та й парасю найняли вже, а я байдуже. Шию на полу, та тільки застогонить, що на дворі, так і дивлюся у вікно, чи не їдуть. Та молю вже, молю Бога, Господи, думаю, пошли. Аж ось дивлюсь, їдуть. Їдуть одного дня, та прямо до нас. Господи, аж душно стало. Схопилась, керсетину на себе запинаюсь, чепурюсь, не знаю вже як. Мати на печі лежали, у боку кололо. Я до їх, мамусю, мамусю, їдуть. Вони сторч голов з печі, стіл застилають, прибирають на лаві. Коли це очиняються, очиняються двері. Боже! Сідаю та трушусь, трушусь. Позирнула раз, другий. Молодий таким же гарним здався, що й не знаю. Усики чорненькі, сам червоний, кожух розхристаний, чумарку видно і пояс червоний видно. Посідали. Про се, про те балакають і на мене дивляться. А я вже, Господи, не знаю, куди глянуть, як той рот стулить, де ті руки діть. Мнуше тво, а серце одно тьох, тьох. Коли це молодий, еге, душно в хаті, піти б у сіни ще, мати кив на мене, вийде, мов. Я вступила в черевички, вийшла він за мною, поставали в куточку, він зараз сії, тії, чи є в хуторі хлопці, чи є досвідки. Я тут кажу, а там радію, радію, це вже я хазяйкою буду, жінкою буду, Господи, як же це воно? Та тільки що не засміюсь. Аж ось він Кащанові питав. А ти вже наготовилась заміж? Уже, кажу. А що є в тебе? Одежа є, кажу, кожушанка, юбка, суконна, 2 легких, скриня є. А ще що, пита? Мені в виски так і вдарило. Що ж іще, кажу, а він? А я чув, що ти служила все це. Так уже й заслужила, думаю.
Так, я ж кажу, так і так, не тільки на себе служила. Він тоді, мало, зовсім мало приданого, та й посунув у хати. Там мати яєчка б'ють їм, а вони за шапки, та й поїхали. Які ж вони, каже баба Яковиха. А дівчина так жалібно, і яєшеньки не схотіли. Та й знов про своє. А дівчина, підождіть же, що далі було, поїхали. Де піділась я, сумую. Якось приїжджав приказчик Селізньова. А Селізньов пан такий, 1010 орендує тут у другого пана. Оце все оренда його, і гаї, і луки. Он де й живе він, Селезньов той. Дівчина показала рукою на другий бік шляху. Там далеченько видно було якусь озію цеглову, клуні, ожереди. Так приїжджав приказчик, наймає у тютюн мене, дає 35 допущення до Пилипівчаного. Я аж зраділа ціні такій. Год служила, думаю, та рублем тільки й більше, а це ж согласилась. Оце ж, думаю, получу коровку, куплю овечку, отоді побачать. А ту десяточку скрині та мати просять. Дай же хоч п'ятеричку, он і братик голий, і сей, і те, а я ні вже. Та повернулась, та кожушанку справила другу. Так уже ж кожушанка хоч та така. Дівчина аж повеселішала. Там така сивеньким суконцем покрита, чорним смужком обложена. Та до кожушанки, та й спідницю ще. Ну і спідниця ж, голубенька, ще й з квіточками з червоненькими. Усміхнулась, та аж язичок показала. Прийшов той день, що й у тютюн заступать. Позбирались. Пішла робота аж душно, то гної розкидаєм, то що. А пан, звісно, пузатий, та в'язи товсті, прийде. Та тут скорій, скорій, а там щип, щип мене, або ляп-ляп долонею. А мені так гарно, то як же, пан та шуткує. Якось він до того, що поступай за горничну до мене. Там ти так і так, як баришня будеш. Господи, думаю, як же це воно? У кохті буду, в спідниці довгій, чисте лице в мене буде. Невже це я, як баришня буду? Господи, як же воно, як баришнею будь? Що тоді хлопці казатимуть? От тоді вони. Та так мені, так би й поцілувала пана, який же він добрий, думаю. Поступила на благовіщення, сказала та й удавилась. А в очіх так і заблищали сльози, а далі поступила, аж воно не те. Як не видно нікого, то він... Я тобі й того куплю, й на те наберу, тай, господи, аж здумать соромно. А й жінка ж є, і діти є. Так і я до матері днів через скільки, а вони, цур йому, одійди од його. Так я й подякувала йому, він нічого тільки, пам'ятай же, каже. Коли якраз через тиждень чи що чоловік бумажку приносить на суд, каже, на післязавтрого волость. Що це? Об чим це? Млієм з матір'ю. Діждала й післязавтра того, пішла. Та так мені страшно там, усе таке страшне, мене й питають. Ти покинула в пана? Я що тут покинула? Кажу, та трушусь уся, трушусь. Якось і читають мені, заплатиш, мов, 25 рублів Селізньову за те, та й скривилась. Кричали ж ми, кричали з матір'ю, нічого, віддавати треба.
Знову найми? Еге, пора рушать, позіхнув хтось. Почали влаштовуватися. Так ви вже й втікаєте, каже дівчина, а далі аж з плачем. Остило, так остило служить. Помовчала та й знов. Ну що остило ж? Потім так стиха. Поки не наймалась, то та й почервоніла. Взяла полу, мне далі. Якби той парася б віддала панові. Їй ніхто нічого. Вона тоді: у мене й кожушанка є гарна, сивеньким покрита, та ж дві. Василь усміхнувся, потім глянув на хату без сіней та аж ніс зморщив, а в неї сльози блищать. Рушили ми. Дивилась, дивилась вона, та як ридне, як без худоби, той марній так, Боже мій, де ж мені взять її? Так як через тиждень ми вп'ять прибули до хутірця до цього, з Києва йшли. Посідали вп'ять. Я здумав про дівчину, закортіло побачить. Дивлюсь, не видно. Я ж кажу Василеві, ходімо до хати, ще, мов, відерця попросимо. Пішли. Не видно й там, ми в хату. Там теж бабуся сама лежить, стогне на полу. Дайте відерця, а бабуся, піди, найди, Миколко. Дивимось, із запічка злазить хлопчик у лахмітті в якомусь. Я й кажу: а де ж це помічниця ваша? Бабуся зітхнула та важко, та й нічого далі. А ви хіба її знали? Еге, ну так, нема ж, та й захлипала. Заміж віддала. Та як? Та що, питаємо? А вона: та так, приїхали, гроші давай панові, нема. Так вони одежу писать давай. А вона ж бідненька: рятуйте, рятуйте, о, придане ж моє, придане, о, кожушанка сивенька, спідничка голубенька. Билась, та аж у рутці опинилась. Баба припала лицем до подушки, та як заголосить: о, моя ж дитино, та моя ж дочечко, та коли ж і сподіватися тебе, та з яким же ти зятем і прийдеш до мене? Ми вийшли. Хлопчик указав могилу. Пішли ми, дивимось. Квітки кругом, вишеньки, сонечко сяє, птички щебечуть, соловейко. А дівчина не позирає вже з-під лоба. Спокійного сну вам, карі оченята!